Росія має змусити свої нерегулярні війська на сході України скласти зброю і покинути захоплені будівлі. Якщо деескалації найближчим часом не буде, Сполучені Штати та Євросоюз запровадять нові санкції. Про це по телефону домовилися американський президент Барак Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Американський лідер схвалив пропозиції української влади про розширення місцевого самоврядування і захист прав усіх груп українців. Сполучені Штати обережно ставляться до обіцянок Кремля про деескалацію, адже переконливих дій у цьому напрямі поки не побачили. І все ж готуються до нових санкцій. Обмеження з боку Німеччини в інтерв'ю журналу «Фокус» підтвердила міністр оборони Урсула фон дер Ляєн. Вона заявила, нові санкції вже третього ступеня відкинуть назад усю світову економіку. Але Росію вразять найбільше і надовго. Пентагон тим часом готується відрядити до України нову партію допомоги. Йдеться не про вояків та зброю, а про ліки, обладнання для очистки води, каски і спальні мішки. Канадці відряджають до Східної Європи винищувачі, які, вочевидь, приєднаються до інших сил НАТО і дослугуватимуться у країнах Балтії. Я наголошую, що військова допомога Україні не на часі, бо це не та ситуація, де треба реалізовувати силове рішення. Натомість необхідно створити умови, аби нерегулярні війська роззброїлися, покинули захоплені будівлі і відбувся національний діалог між українцями, а не росіянами, американцями чи іще кимось.